Сьогодні вночі у порту селища услуга Ленінградської області горить газовий термінал. За інформацією телеграм-каналів, перед виникненням пожежі свідки сприйняли два вибухи. Згідно з однією з версій, термінал Новатек був атакований безпілотниками. В ніч на неділю, 21 січня, в Ленінградській області стався вибух на газовому терміналі компанії Новатек у морському торговому порту услуги. Інцидент призвів до пошкодження великого газосховища. Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко повідомив, що, на щастя, ніхто не постраждав, але проведено евакуацію персоналу. Глава регіону не надав конкретних деталей щодо причин виникнення пожежі.